цій школі харчується більше 500 дітей. Але щоб 14 з них після отруїлось, такий випадок у цій школі вперше. Самоотруєння стало першим припущенням поганого самопочуття дітей. Нудота, температура та інші симптоми, характерні для нього, з'явились у 14 школярів з 1-го, 2-го та 3-го класів. Та директор поки версію отруєння відкидає. Говорить, робити такі гучні заяви зарано. У дітей погіршилося самопочуття саме в ніч з 24 на 25 число. І наразі на ранок було 14 звернень батьків. Ми чекаємо аналізів, які прийдуть, і говорити про те, що це було отруєння, наразі немає жодних підстав. У день, коли дітям стало погано, їх годували картопляним пюре та м'ясною котлетою. Усе свіже, тому доказ – відповідні документи. Отруєння через шкільну їжу кухарі заперечують, припускають, що виною – ротавірусна інфекція. 23-го, 9-го, 48 часов, 24-го ми давали, ну, тобто, от документне м'ясо, то, що воно привезено 23-го числа. Я предполагаю, что это ротавирусная инфекция, так как дети все, обратившись в больницу, никто не согласился из родителей госпитализировать детей. То есть температура была всего лишь у одного ребенка, остальные дети с легким недомоганием вернулись домой. Та те, що трапилось далі, шок. Під час зйомок хлопчику стало погано, його знудило. Щойно ми стали свідками, як дитину знудило. Ось ми бачимо сліди, її відвели до медпункту. Дізнавшись, директор наче язик проковнула, все, що змогла вимовити, коротке «ну». Ну, щось видно, плохо просто стало, ну, начебто вже все нормально з дитиночком. Ну, то так. Стали свідками, як дитину знудило. Дитина зізналась, увесь день болів живіт, а зараз стало зовсім погано. Болів тебе животик? Давно болів? Сьогодні болів чи вчора болів? Сьогодні. Сьогодні животик болів. Розставити усі крапки над «і» – отруєння чи ні – зможемо лише після перевірки Держпродспоживслужби. Вони вже взяли необхідні аналізи та відома ймовірна причина. За попередньою інформацією, дуже схожа на ротовірусну інфекцію. Зараз там працює Держспоживслужба, результатів поки що ніяких немає. Поки спеціалісти розбираються, кількість захворілих збільшується. Станом на кінець дня 26 вересня до лікарень звернувся вже 21 вихованець 118-ї школи. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський.